20 діб з початку повномасштабного вторгнення і до перших днів захоплення російськими військовими Маріуполя пробув у місті Єгор Рибак. Досі впевнений, якщо б Маріуполь не оточили, то Маріуполь не взяли б. Так про окупацію говорить 30-річний житель Маріуполя Єгор Рибак. Покидати рідне місто не планував, адже вірили у азовців. Ми й досі дуже довіряємо батальйону «Азов». Ми бачили, ми їх знаємо особисто, ми знаємо, як вони захищали Маріуполь, ми знаємо, що вони за 8 років, чому вони навчилися. Під час одного із бомбардувань Маріуполя від прямого попадання у сусідньому під'їзді вигоріло 4 поверхи, пригадує Ігор Рибак. Прилетіло й у будинок чоловіка. Саме в мою будівлю було 8 попадань, ми жили на 8-му поверсі. Я не пам'ятаю, жінка каже, що я після одного з попадання впав. 4 поверхи наскрізь прогоріли у сусідньому під'їзді. У дворі стояло 20 десь машин, в районі 2 тільки змогли виїхати, 2 були на ходу, одна з них була моя. З 9 поверхівки переїхали до матері в 3-поверхівку, говорить Ігор. 6 березня пропав газ. З того часу все, що потрібно готувати, потрібно врятувати на вогнищі. За гроші ти нічого взагалі купити не можеш, заробляєш чим можеш, або своїми, або просто бартер. Був такий хлопець поруч, в нього була бензопила і не було взагалі нічого. На перші дні війни він просто не зміг скупити, з нього нічого не було, в нього була ще жінка і дитина. І ось завдяки тому, що пропав газ і в нього була бензопила, він просто приходив, його заправляли і він різав людям дрова. І його годували. Ігор говорить, у місті фіксували випадки мародерства. Дуже багато мародерів, чесно. Ми проганяли десь там 2 невеличкі банди по 5 людей. Ми там, як середньовіччя, там з топорами, з палицями. За словами Ігора, вперше зіштовхнувся з росіянами у бомбосховищі. В підвалі вони в тирі зробили велике сховище, дуже велике людей. І там, розмовляючи через 10 хвилин, ми чуємо таку фразу від Теші, що нам русські сказали, ми такі, тобто як і русські, і тобто через 10 хвилин, як ми зайшли, ми дізналися, що саме ця будівля, саме зі сховищем, з патрульною поліцією потрапило у полон, і більше доби вони вже у полоні. Був найстрашніший момент такого формату, що коли у підвалях кажуть, жінки всі виходять на вулицю, а чоловіки залишаються. Жінки такі наші, вони на кого не дали, вони там якось з боєм прорвали, щоб і ми виходили, тобто всіх перевірили вже вгорі. Поталанило, що російські військові, а саме буряти, не змогли прочитати татуювання українською мовою, каже Ігор Рибак. Додає, якби дізналися, що ультрас – смертна кара. Скільки роздягало всю дорогу, щоб вони не здогадалися, там, хто є такий. Тобто татуювання вони не читали, мабуть, тому що або не вміють. Не здавайся без бою, ну тут вона на українській написана, вони просто, мабуть, дують, що російською через букву Z вона пишеться. На нові емблема футбольного клубу «Металург Маріуполь». 16 березня все ж вирішили покинути Маріуполь. Їжджали на стареньких «Жигулях», 6 дорослих і попуга. Позаду 3, спереді моя жінка та ще одна дівчинка, вони такі маленькі, та клітина для попуги. Сам попуга був у коробці для смартфону. За словами Єгора, у Хмельницькому приїхали до знайомого, котрий раніше проживав у Маріуполі. В обласному центрі разом з дружиною створили громадську організацію по допомозі переселенцям. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.